Вітаю, шановні глядачі. Ви дивитеся черговий випуск передачі «Ваш депутат». І сьогодні протягом наступних 20 хвилин ми спілкуватимемося із депутатом Волинської обласної ради Олександром Пирожиком. Пирожик Олександр Веніамінович, обраний депутатом Волинської обласної ради по багатомандатному виборчому округу за виборчим списком Волинської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Секретар постійної комісії з питань екології, раціонального використання природних ресурсів. Виконувач обов'язків депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вітаємо в нашій студії депутата Волинської обласної ради Олександра Пирожика. Олександр Веніамінович, і за традицією надаємо вам слово, щоб ви проаналізували 2012 рік. Яким він для вас був? Які основні питання і проблеми ви порушували і над чим працювали? Шановні волиняни, я хочу сказати, що 2012 рік і для всієї фракції, і для мене особисто був непростим, як і для всієї країни, для всіх нас. Чим запам'ятався 2012 рік в обласній раді? Напевно, тим, що ми кілька сесій активно дебатували недопущення прийняття в Україні другої державної мови. Цей проект рішення вніс я як депутат, це розробником була фракція Всеукраїнського об'єднання «Свободи», безпосередньо я доповідачем з цього питання був. Питання багато разів дебатувалось, і все-таки в результаті погоджень і навіть поступків деякими формулюваннями суть питання залишилась та ж, і обласна рада в результаті виступила на захист української мови і проти недопущення введення російської мови в Україні як другої державної. Відповідно, було і звернення до волинян з цього приводу, я війшов до складу комісії спеціальної обласної ради з питань підготовки конституційного подання щодо відповідності отого мовного закону Ківалова-Колісніченка Конституції України. І Конституційний суд України взяв це подання до розгляду, має відбутись розгляд по суті в цьому році. Ще чим запам'яталось? Тим, що ми вносили і соціальні проекти, особисто я про себе казатиму, цей проект про створення тимчасової контрольної комісії з питань діяльності так званого притулку для нелегалів, це село Журавичі Ківерцівського району, оскільки там почались нездорові процеси на початку минулого року. І саме створення нашої комісії, те, що обласна рада взяла питання на контроль, дало можливість стабілізувати там обстановку і ситуацію. Це також звернення до Верховної Ради України про соціальний захист жертв політичних репресій в Україні, тому що там стара редакція. Теж обласна рада підтримала цей мій проект звернення до Верховної Ради України. На часі я скажу відразу, що як помічник-консультант народного депутата України Вітєва Анатолія Миколайовича, сьогодні я зайнявся законотворчим процесом так, щоб спільно з народними депутатами Вітєвим, Олегом Панкевичем та Іриною Сех розробляємо нову редакцію закону України про статус, про реабілітацію жертв політичних репресій в Україні. Саме в питанні соціального захисту реабілітованих та їхніх нащадків. Ну, загалом вдалося зробити за минулий рік, озвучити 12 депутатських запитів і 31 депутатське звернення. Наприкінці року, в зв'язку з обранням мого побратима Анатолія Вітєва народним депутатом України, я очолив фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свободи» в обласній раді. Ну, звичайно, роботи побільшало, і в мене вже в цьому році більше депутатських запитів, наприклад, ніж в минулому було. Вже є 16, також закони. Ну, одним словом, намагаюсь працювати активно, тому що я зрозумів, і комісію по Журавичах очолюю, і в профільній рік був, працюю. Рік був такий насичений ну, для вас. І ще я входжу так від «Свободи» в цю комісію з питань поновлення прав реабілітованих, яка теж існує при Волинській обласній раді. Олександр Веніамінович, ви згадали про запити. Дійсно, ми подивилися на сайті обласної ради.
У вас дуже багато запитів. Давайте ми зупинимося на окремих з них. От, наприклад, ви пропонували вирішити питання або вжити заходів щодо недопущення порушень прав мешканців гуртожитків ПрАТ «Соціальна сфера» і гуртожитку на бульварі «Дружби народів» що у Луцьку. З чим пов'язано це? Ну, проблема гуртожитків, на жаль, в Луцьку ще не розв'язана. Ну, скажімо так, не до кінця розв'язана. Ми знаємо, що є ряд урядових постанов і ще і минулих урядів про те, щоб відомчі гуртожитки передавались в комунальну власність територіальних громад, і люди, які жили там, так, жили там більше 5 років, а люди і по 10, і по 20 живуть, вони мали можливість, ну, після передачі цих гуртожитків в комунальну власність, їх приватизувати. От, безкоштовно, до речі. Ну, на жаль, на сьогодні знаходяться такі випадки, і люди звертаються, які в тих гуртожитках по 20 років проживають, а їм такої змоги не передають. Ми говорили про гуртожитки соціальної сфери, от щойно згадували. Там частину тих кімнат, значну частину, все-таки соціальна сфера передала в міську комунальну власність, але виявилося ряд квартир, де люди по 15-20 років проживають, які не включені в цей перелік передачі. І ті люди, які там проживають, не включені в список жильців, яким нададуть змогу їх приватизувати. Та, звичайно, люди обурюються, чому така вибірковість. Вони припускають, що завтра так, на їхнє місце прийде хтось лівий з ордером, хто там не живе, і скаже, от в мене ордер, я сюди заселяюся, ти, будь ласка, виселяйся. Ну, це, як правило, колективні звернення, індивідуальні, вони звертаються до мене, ну, як керівника фракції, як мешканця міста Луцька, з тим, щоб, знаючи, що я також маю юридичну освіту, щоб допоміг і як депутат, і як журналіст, і як юрист вирішити це і питання. І як вирішуються ці питання? Ну, ці питання вирішуються досить таки важко, але поступ в цих питаннях є. І приходять відповіді, зокрема, прокуратура реагує і говорить, що згідно існуючих законодавчих актів, їх не можуть виселити з тих приміщень, з тих квартир, в яких вони проживають, цих мешканців. Але, ну, дають механізм, як йти далі реагувати через судові інстанції, через звернення до влади. Ну, ці питання потребують часу для вирішення. Олександр Вадимович, ви зверталися ще, порушували тему, яка, ну, досить багато була висвітлена в засобах масової інформації, щодо відновлення руху потягів, от, наприклад, Ковель-Чернівці і Ківерці-Підзамче. Що ви знаєте з цього питання, як вирішується воно? Ну, як на мене, це взагалі питання виникало і торік, торік нам вдалося громадськістю відстояти це все. Зараз залізниця мотивує тим, що, мовляв, у них рухомий склад старіє, вагонів не вистачає і треба, значить, додаткові вагони спрямувати на Сімферополь, туди в Крим, в санаторні зони відпочинку. Але перепрошую, потяг Ковель-Чернівці – це єдиний потяг з Волині, з Львівщини, в Карпати, в Буковель. Так, виявляється, що вже при цій владі в нас тільки Крим є санаторною зоною, а Карпати. Ну, я скажу, що до мене звернулись теж громадські молодіжні активісти. І ми досить активно протестували. І були звернення, першим, до речі, це звернення наш волинянин, звернення до директора «Укрзалізниці» оприлюднив Анатолій Вітів, потім івано-франківський депутат Руслан Марцинків, обоє зі «Свободи». На сесії обласної ради я звернувся з відповідним запитом, сесія обласної ради цей запит підтримала. Ну, це говорить про те, що ця проблема болить усім, не лише лучанам, не лише львів'янам, а й безпосередньо івано-франківцям і мешканцям Чернівців. Ну, я скажу, що не лише ці два потяги чомусь знімають, а зняли, наприклад, і потяги на ЧОП, на Ужгород, тобто десь і Закарпаття обділюють. Ну, складається таке враження, що Західну Україну хочуть взагалі взяти в якусь блокаду таку, щоб десь обмежити спілкування і поїздки людей між собою. Ну, візьміть для прикладу. Зараз вже рік
практично дорога, яка з Луцька на Львів, через Кам'янку-Бузьку, через Радехів, вона настільки розбита, що це як напрямок один. Автомобілісти не хочуть туди їздити, вони через Дубно намагаються. Тобто вже транспортного сполучення нормального не було, тепер залізничне взагалі обрізали, лишили один рейковий потяг, де трошки, якщо не помиляюсь, чуть більше як 100 міст посадочних, і на яких вже за 2-3 дні до відправлення, а як правило відрядження часом буває, що в останній день виникають, що потрібно терміново їхати, на них квитки вже не візьмуть. Ну, залізниця каже, що відновить, з осені знову піде цей потяг. Ну, з осені відновить. Дуже хотілося б сподіватись на це, але я вважаю, що набагато доцільніше було б зробити обмежену кількість вагонів, або хоча б рух цього потягу з інтервалом через один день, ніж потім говорити. А потім вони скажуть, як було вже, до речі, на прямому ефірі на Волинському телебаченні, була така аргументація представника «Укрзалізниці», що старіє рухомий склад, немає за що купляти, значить, нові вагони, і от і за літо ще постаріє. Я кажу, якщо за літо постаріє, то де гарантія, що не скажуть, що от на 30 вагонів вийшло з ладу, і нам саме цих 30 вагонів забракне на потяг наш з Ковеля до Чернівців. Розумієте? Зрозуміло. Я звертаюся до наших глядачів, що створена в соціальних мережах група «Контролюй Волинських депутатів», де ви можете залишати свої запитання до наших гостей. А ми також користуємося в нашій передачі запитаннями наших експертів. І зараз я попрошу режисера дати перше запитання. Михайло Нахот, голова Центру політичного аналізу та виборчого консалтингу. Чому фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Волинській облраді так переймається гендерними питаннями та одностатевими шлюбами? Чи не вважаєте ви, що сьогодні є питання більш важливі для волинських виборців? Ось таке запитання, Олександр Веніамінович, прошу. Ну, питання одностатевих шлюбів, питання гендерної політики не є там ключовим, по яких ми дебатуємо на кожній сесії, але дійсно ми цим переймаємось. Тому що впровадження одностатевих шлюбів в Україні, проведення гей-парадів, де оці всякі нетрадиційної орієнтації хочуть вільно показувати, як вони один одного люблять нетрадиційно, воно руйнує основи нашої цивілізації, устоїв традиційних цінностей, устоїв нашої сім'ї. Як ми можемо дивитись на це, коли вони хочуть впровадити в нас в Україні ту ж саму модель, яка існує вже в Америці, де, до речі, вже на офіційному рівні не називають, що це є батько, а це є мати, а називають батько-1 і батько-2. Передбачають, що батько-1, батько-2 для дитини можуть бути однієї і тієї ж самої статі. Розумієте? Причому, ну, і зараз це хочуть зробити в Україні. Говорять, що от це світовий стандарт, європейський стандарт. То вибачте, давайте переймати в цивілізованих країнах в світі те, що дійсно підходить для нас, але не все підряд, і отаке найгірше. Я, наприклад, категорично проти того, щоб в нас впроваджувались одностатеві шлюби, щоб була можливість виховувати дітей двом гомосексуалістам. Тобто яких дітей тоді вони виховують? Хіба от такого вчили нас наші батьки і наші діди? Зрозуміло, щоб ми на це так дивилися, так, як кажуть, без докорів сумління свого. Зрозуміло. Я попрошу нашого режисера дати друге запитання наших експертів. Михайло Шелеп, виконавчий директор Центру політичного аналізу та виборчого консалтингу. Ваші колеги по партії в облраді ходять на сесії та злагоджено голосують за питання порядку денного. Як вам це вдається? Ну, мається на увазі, що ваша фракція дисциплінована і завжди в повному складі на всіх сесіях. Ну, для нас депутатство – це перш за все відповідальність перед своїми виборцями. Якщо вони довірили нашим депутатам, нашому списку, нашим мажоритарним обранцям, то ми не маємо права їх підводити ні в чому. Тому для нас оця довіра
вище всього, вище будь-яких особистих планів, особистих питань чи інтересів. Для нас сесії, комісії, депутатські дні – це пряма вказівка, що ми маємо виконувати свої депутатські функції. Чому наша внутрішня вказівка, так, можна сказати, як доручення наших виборців? От, чому ми дисципліновано ведемо себе на сесіях і синхронно голосуємо? Все пояснюється тим, що в нас, можна сказати, міжфракційна, внутріфракційна дискусія існує лише до сесії. Перед сесіями ми збираємось, по кожному з питань дискутуємо, обговорюємо, іноді ледь не до бійок доходиться, ну це умовно кажучи, дебати часом бувають дуже такі гарячі, але ми завжди виходимо і заходимо в приміщення обласної ради з єдиною сформованою думкою. Чи ми більшістю так вирішили на фракції, чи ми прислухались до думки того з депутатів нашої фракції, які є в профільній постійній комісії обласної ради. Але думка єдина для всіх. Але так, ми не можемо допустити собі такого, щоб одна в одній і тій самій фракції один депутат суперечив іншому, бо в результаті цим скористаються наші опоненти. Я вважаю, що саме така організація роботи, вона дає нормальну дисципліну і забезпечує дієвість нашої фракції. Тому що до нашої думки в результаті прислухаються і нам багато чого все-таки вдалося за минулий рік досягнути. Знову ж таки, в тих же мовних питаннях. Давайте ми поговоримо про вашу роботу в постійній комісії обласної ради з питань екології. На чим ви зараз працюєте і на чим працює комісія зараз? Як ви знаєте, нещодавно відбувся День депутата обласної ради щодо ефективності ведення мисливських господарств у приватних і комерційних користувачів. Особисто я і наша фракція настоювали на тому, щоб проводити сесійні слухання з цих питань ще в березні 2012 року. Тобто нам довелось воювати за те питання, щоб мисливські угіддя передавати користувачам лише прозоро, після попереднього вивчення громадської думки, практично більше року. Зрештою, ми цього добилися. Тому що проведений День депутата, і от до кінця червня відбудуться сесійні слухання Волинської обласної ради саме з цих питань. Щоб ми бачили, хто стоїть за тими лісомисливськими угіддями, які власники, хто зрештою бере на себе відповідальність у випадку, якщо комусь захочеться встановити там паркан і не допускати місцеве населення, адже ці мисливські угіддя, вони не в оренду здаються, вони залишаються в державній власності, вони здаються в користування. Тому кожен мешканець громади, села, в лісі, де взяті ті мисливські угіддя, має вільне право туди заходити, збирати гриби, ягоди і так далі. Народ повинен це знати, але на випадок, якщо когось не допускають, людина повинна знати, хто конкретно має нести відповідальність за оце порушення закону. Тобто ми за всі форми власності, хай кожен доказує їх ефективність, але ми категорично проти того, що державне мисливське господарство, яке не справляється, чомусь віддає, наприклад, там 50 тисяч гектарів, і наступним вже рішенням воно віддається, передається знову вже приватнику, комерційнику, невідомо якому. Коли починаєш говорити, то там все якісь завісою таємничості покрито. Ну, треба там не бідні люди, а хто? А ніхто не хоче називатися. Ми категорично проти того. По-перше, громада повинна дати добро, подивитися, що це за інвестори, і наскільки вони порядні, наскільки вони можуть внести, які гарантії людям дають, та зрештою-решт, щоб люди мали від них якийсь, навіть такий соціальний зиск для громади. Якщо вже вони укладають угоду про таку співпрацю. Олександр Вільнович, і останнє запитання від наших експертів. Прошу, слухаємо. Володимир Павлюк, експерт Центру політичного аналізу та виборчого консалтингу. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до утворення нових політичних партій?
Запитання такого характеру. Я вважаю, що нові політичні партії мають право на існування, але це повинні бути ідеологічні партії. Олександр Вінович, буквально залишилося у нас 30 секунд до завершення нашої передачі. Ваші побажання нашим глядачам, вашим виборцям? Ну, я би побажав усім своїм землякам бути активнішими і починати, як кажуть, пробуджуватись від того летаргічного сну, в якому ще багато хто з нас знаходиться. А нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні у передачі «Ваш депутат» ми спілкувалися із депутатом Волинської обласної ради Олександром Пирожиком. Дякую за увагу, до побачення.